вітаю на своєму каналі. Сьогодні вже п'ятниця. Має вийти влог, який я ще навіть і не починала знімати. Ось зараз я в кадрі, це буває рідко. Буду вам розповідати, що я на цьому тижні робила, що вишивала, в'язала та що навіть оформлювала. Щойно прибігла додому, вже третя година, буду дуже поспішати монтувати це відео, щоб ви його побачили вже сьогодні, бо мої влоги виходять по п'ятницях. І тут тримаю в руках ось такий гарнющий процес моєї майбутньої вишитої сорочки. Я його, цей процес активно просувала на цьому тижні. І понеділок-вівторок в мене був присвячений... Вівторок? Ну, неважливо. Два дні я вишивала цей процес і дуже гарно просунула. Навіть, ось бачите, почала вишивати зірочку, але вона в мене дещо не вміщається. Потрібно переставляти вже снапи, але буду їх переставляти вже тоді, коли повишиваю повністю оцю ділянку, щоб просто туди-сюди її не совати і не травмувати тканинку. Спробувала вишити зірочку, доволі легко і просто вишивається. Тож, буду продовжувати. Дуже гарно виглядає, мені здається, ми одна одній пасуємо. Тож, подивіться, як класно. Дуже радію взагалі, що в мене є цей процес, тому що цей процес для мене такий процес відпочивалочка. Я просто його беру до рук, коли мені хочеться відпочити, не хочеться спостерігати там за схемою, роздивлятися кожен хрестик в схемі. А я беру... Починаю вишивати, дивлюся якусь зірочку, яка тут по сусідству, так, просто дивлюся на неї і вишиваю, вишиваю, вишиваю. Мені навіть не потрібна схема. Схема потрібна лише для того, щоб подивитися, який колір за ключем. Класний, простий і дуже надихаючий процес. Це перший рукав у мене. Отак активно я його просуваю. Сподіваюся, і надалі так і буде. Тож я відпочивала сорочкою. І продовжую вишивати гусей. Зараз я складу і покажу вам гусики. Гусики дещо на цьому тижні мене вимучили. Я вам розповідала, що в мене там було тиждень, можливо, днів 10 на те, щоб їх вишити. Але в мене дещо змінилися плани, тож тепер я не буду поспішати вишивати гусей, а буду вже вишивати так, знаєте, в задоволення та за настроєм, тому що вони даються мені не так просто і не так легко, як мені здавалося на перший погляд, чи могло здаватися. Зараз я щось підкладу, щоб це підкласти. Підкладу нову тканинку, яку сьогодні придбала, теж про це розкажу. Так, а ну так? Ну, так краще. Тож, гуси. Схему я придбала на виставці Handmade Expo. Тканинку теж придбала на виставці. Це тканини ручного фарбування. Тут 30-й каунт Граціана. Це тканинка від Лєни. Я обов'язково залишу посилання. Якщо ви цікавитесь тканинами ручного фарбування, то зверніть увагу, дуже гарні кольори і дуже класне фарбування, мені дуже подобається. Це я у відео про покупки та подарунки з Handmade Expo розповідала, що я не є фанатом таких тканин. Тепер я можу сказати, що я офіційно є фанатом тканин від Лєни, тому що вони дійсно класні. І дизайни виглядають дуже круто на таких тканинах. Мені дуже це подобається. Власне, що такого важкого мені в цих гусиках, що мені не вдається? Дуже розкидані хрестики. І іноді, коли я обираю якийсь колір один, тут може бути 5, зверху 10, тут 15, і вони просто отак от... Мені здається, я по колу зашиваю, зашиваю. Тобто немає такого, як ми, може, звикли, ділянками зашивається, якось логічно, переход. Тут якби одні ті самі кольори, що внизу, що тут наверху, тобто туди-сюди за кольором. І мені якось трошки важкувато. І я, знаєте, з цим процесом почала згадувати, скільки взагалі я вишиваю, скільки років і... Мені здавалося, що не так і ж багато, і думаю, може, в мене недостатньо досвіду, можливо, я щось
Це, знаєте, справа не в схемі, не в дизайнерах, а в мені. І активно я вишиваю хрестиком за наборами. З 2005 року це майже 20 років. І я вишивала різні схеми, і авторські, і там заморських дизайнерів схеми. І перші мої набори були від Dimensions Gold. Це такі теж непрості набори, так, і величезні дизайни. Тобто я не можу сказати, що в мене немає досвіду, немає там розуміння, як вишивати, тому мені щось важко. Ну, начебто, знаєте, я з тих вишивальниць, які відкривають набіри, просто сідають і вишивають. Мені не важко вишивати по схемам. Я можу вишивати по будь-яким схемам, чорно-білим, кольоровим. І тут так склалося, що гуси мені ці дуже подобаються. Дизайн дуже затишний, дуже класний. Виглядають суперово, зараз навіть обтримаю, дивлюся на них. Виглядають дуже гарно. І зеленця, з якою я тут мучусь, це з тим, що я зелений колір дуже люблю. І співчуваю тим, хто вишивальницям, які не полюбляють вишивати зеленим, це тоді точно схема не для вас. Непроста схема, скажу так, непроста. Це з того, що я розпочала згадувати, це з 2005 року, перша схема, яка мені важко дається. Це вже, думаю, можливо, я старію, можливо, і таке, тобто, такі справи, коротше, у мене з цими гусями. Тож, я хотіла їх швиденько завершити, швиденько не вийде, зараз вже немає сенсу поспішати. Звісно, я не відкладаю, ні в якому разі їх не закидую в процеси. Буду вишивати. Дошию, оформлю обов'язково. Поїдуть на дачу, будуть прикрашати дачу, тому що сьогодні зі мною їде дві роботи оформлені. Я оформлювала в центральній багетній майстерні. На цьому тижні забрала, так? Так, можливо, на цьому тижні. Вже точно не пам'ятаю, але навіщо ті дати нам? Тож, буду продовжувати вишивати гусей, сорочку, і в мене ще є в планах два старти, але старти будуть тільки лише після того, як я закінчу гусей, тому що якщо я щось почну, то гуси ризикують залишитися просто в процесах на невизначений час. Сьогодні я придбала дві тканини, бачилася з Леною. Сьогодні була невеличка зустріч, дуже рада була бачити всіх дівчат. І вчора ми списувалися з Леною, мені потрібна була тканинка ніжно-рожева, до речі, непогано зараз передається колір, ніжно-рожева з розводами. Це Belfast 32 каунт, тут розмір буде 49x69, дуже красивий колір, ніжний, такий ніжний. І ще один відріз, такий теплий, пісочний, теж гарно передається зараз колір. Це теж Belfast, 49x68 відріз. Я люблю Belfast, мені дуже подобається вишивати по льну, дуже гарний колір, дуже, прям те, що я хотіла. А які будуть старти, я вам потім розкажу, зараз не буду розказувати. Яка краса. Обов'язково залишу посилання на Лену. Так, і з покупок це все на цьому тижні, слава Богу. Я показувала вам в минулому влозі, що я почала в'язати торбу, проєктну торбу. Захотілося мені щось спробувати зв'язати, давно не в'язала подібного. І я не задоволена результатом, мені не подобається те, що вийшло, хоча вона виглядає, торбинка, гарно, тобто, ну, все охайно зв'язане, ніяких складнощів у мене там зв'язанням не виникло. Я зв'язала її за 2 вечора, вставила блискавку, все тут такий краєчок фігурний, так вийшов. Така яскрава рожева блискавка, я хотіла її наблизити до цього кольору, але тут такі кольори вирви око. І начебто, знаєте, був такий один моточок, я витратила цього кольорового один моточок,
І дивлюся, отака була б сумка, така, знаєте, замала. То я ще підібрала, в мене там з запасів був жовтий, додала, начебто непогано. І лягав тут, бачите, візерунок, наче спочатку лягав нормально. Я думаю, о, клас, ще лягає так по діагоналі, такими сходинками, наче так і треба. Але потім щось пішло в цього моточка не так, і він змінив направлення зафарбування пряжі, і вийшло те, що вийшло. І це мені не дуже подобається. Загалом ця пряжа форму не тримає. Гарно було б вставити якийсь, може, утеплювач, тоді б форму тримала ця сумка. Я ще не пришивала, тут немає підкладу, що треба зробити обов'язково, тому що тут такі дірочки, бачите, вони не маленькі. Якщо там якийсь буде гачок або ножнички, то це може випасти, і нікому це не потрібно, тому потрібно, щоб був підклад. Якусь бавовняну тканинку треба буде знайти і зробити підклад. Який розмір торби, не знаю. Не маленький. Не міряла. Не міряла того, що я її зв'язала, вставила одразу цю блискавку, тому що знала, що якщо зараз не вставлю, то воно буде валятися. І кинула, коротше, її в пряжу, цю сумку, і вона там собі лежить, тому що, я ж кажу, буду нею користуватися, це зрозуміло, бо вона буде така, до речі, ну, вмістка, гарно вмістка буде, можна буде насувати купу пряжі, якісь процес зв'язання шкарпеток, ще щось, навіть вишивальний, можливо, якийсь процес, щоб взяти з собою на дачу. Але мені щось не подобається. Вона чи за кольором, чи що. До слова, я хотіла спробувати, я це зробила. У мене є готова проєктна сумка. Що з нею буду далі, я не знаю. Буде на дачі щось тут зберігати. Не знаю. Щось поскладаю. Так, то це зв'язального все. Більше я нічого на цьому тижні не в'язала, не починала. Була така дещо один чи два дні прохолодна погода, і мені дуже сильно захотілося зв'язати шкарпетки. Але ні-ні-ні, не буду. Вже квітень, які шкарпетки, не сезон. Не хочу я, щоб ще муляв мені той процес з шкарпетками, тому що я до цього так ставлюся. Мені набридають процеси, які в мене в вишивці, набридають ті, які довго лежать і до яких я взагалі не торкаюся. У мене, слава Богу, процесів небагато. До речі, хочу порахувати вже давно, скільки, сама навіть кількість не знаю, але я дуже сподіваюся, що не більше 6-7, дуже сподіваюся. Ну так, якщо подумати, якщо не рахувати ті процеси, які зимові, я сезонна вишивальниця, літом я новорічне не вишиваю і не буду, то там, може, 2 чи 3 у мене процесика точно лежить новорічних. А щодо таких квіткових, коротше, я сподіваюся, небагато. Якось зберуся і зніму відео, правда, не знаю коли, тому що вже розпочався сезон дачі. Минулої п'ятниці я поїхала на весь день на дачі, щоб розпочати прибирання в будиночку. Він у нас невеликий, але після зими треба було поприбирати всяке різне. То я цілий день прибирала тільки на першому поверсі, зараз мене очікує ще другий. Сьогодні їдемо теж туди, і я вже хочу поприбирати, щоб вже, знаєте, відпочивати і насолоджуватися тим часом, який ми проводимо, бо дача у нас все ж таки для відпочинку. У мене там є невеличка клумба, до якої я не дуже зацікавлено ставлюся. Дуже люблю квіти, дуже люблю те, що в мене виростає на моєму невеличкому городику, але не люблю за тим всім доглядати. Не люблю обрізати троянди, теж в мене їх там небагато, але є. Тобто городик у мене теж невеличкий, там може 3 на 4 метри, і я там висаджую петрушку, кріп і 3 кущі томатів. Було в минулому році ще 3 кущі кабачків, це забагато виявилося. Тож я в цьому році посаджу 2 кущі кабачків і 2 кущі томатів.
От такий в мене город. Тож, в кого городи в рази більше, можете з мене посміятися. Я такий собі городник-садівник, але дуже це все люблю, не люблю цим займатися. Тож я доладу все до будинку і вже буду насолоджуватися повітрям, атмосферою дачі, лісом. Там неймовірно вже співають пташки, була вже і гроза, і град. До речі, зроблю, зняла для вас шматочок відео, який був град, такий там на 10 хвилин налетіло, але я поки знімала, то мені по голові там добряче надавали ті градинки. Так, і вже через пару годин поїду знов туди завершувати прибирання, і поїду не сама, о, це дуже важко, поїду з картинами. Я оформила дві роботи. Мало того, що я не люблю, коли в мене купа процесів, люблю, ви ж стартувала, фінішувала, стартувала, не завжди виходить, намагаюся. Так само для мене страшний сон, якщо у мене буде рулон вишитих робіт. В мене зараз лежить дві готові роботи, які потрібно оформити. Було 4, зараз 2 я оформила. І 2 зимові невеличкі ще є, ближче до зими обов'язково оформлю, тому що я не люблю, коли мої готові роботи лежать в комоді і очікують не знати що. Звісно, оформлення, але я не хочу, щоб в мене було там більше 2 робіт, які лежать і чекають на оформлення. Тобто я вишиваю одразу, знаючи з першим хрестиком, що я цю роботу оформлю, як її оформлю, куди, кому подарую, чи залишу собі і так далі. Тож, пам'ятаєте бабусю-садівницю від Соди? Тут я її оформила в звичайне скло, тому, бачите, все блікує, ви все бачите. Але тут потрібно роздивлятися вже багет. Бабусю ви вже не раз бачили, ось зараз зловила, щоб ліків менше. Багет тут дерев'яний, а скло звичайне, тому що я вирішила, що для дачі це вже музейне скло занадто. Вийде так, що і звичайне піде. Буде висіти на кухні. Подивіться, який гарний багет. Дуже мені сподобався. І бабуся, звісно, просто красуня. Так ж поміститися з нею в кадр. Бабуся дуже красива, це був дуже приємний процес. Чесно, я б вишила б її ще раз. Можливо, вишити можна ще й декілька окремих таких деталей, які тут мені дуже подобаються. Томати, класна кукурудза, кошик з гарбузами, ось тут кошик з яблуками. Дуже таке детальне все. І сама бабуся мені дуже подобається. Можна розібрати схему на декілька процесів, так, і зробити, можливо, якусь подушку, ще щось. Ось така вона гарна вийшла. Треба ще буде завтра сфотографувати для інстаграму і показати фото. Так, це перше. Роботка, яку я оформила. Довгенько вона, мені здається, я минулого року її завершила, і вона оце лежала, очікувала. І красуня-садівниця ще одна. Ця просто закохала в себе багатьох вас. Подивіться, яка вона класна. Тут багет такий самий, як і на бабусі, тільки вже з зеленим контуром. І теж причудово виглядає. Теж звичайне скло. О, так гарно. Неймовірна тут основа. Це мурана в таку цяточку дрібненьку-біленьку. І дівчинка просто неперевершена. Вона просто заслуговувала на те, щоб я її обов'язково оформила. Красиво, правда? Треба так з нею сфоткатись. Тож поїдуть красуні обидві на дачу. Сподіваюся, завтра я повішу їх на кухні. Можливо, вам покажу теж, як вони будуть на дачі виглядати. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях обов'язково, щоб я їх показала і зробила включення з дачі. Я взагалі люблю той момент, коли
У мене є робота на оформлення. Це, знаєте, якийсь такий стан, коли ти, по-перше, задоволений тим, що ти вишив роботу, фінішував її, так? Отримав величезне задоволення, і не менш задоволення отримуєш від того, що роботу оформлюєш, і вона потім прикрашає твою оселю. Або даруєш її комусь, так, людина задоволена. Тому я намагаюся оформлювати всі роботи і намагаюся, щоб вони не лежали просто в комоді. Тож, такі, дівчатка, справи. Я вам все показала, все розказала. Сподіваюсь, нічого не забула. Попереду причудовий сезон, весняний такий гарний, пташки співають. Вже все більш тепліше, все квітне. Мій такий найулюбленіший сезон, я обожнюю весну. Через тиждень, в наступну п'ятницю, в мене день народження. Я не впевнена, що влог вийде в п'ятницю, 12 квітня. Але я дуже буду старатися випустити. Просто я ще не впевнена, як відбудеться. Не те, щоб святкування, але ж родина в нас велика, все ж. Ми зустрінемося, мене всі хочуть привітати, тому я не впевнена, чи зможу я в п'ятницю випустити влог. Але все може бути, тож я просто попереджаю, якщо що, то ви сильно не сваріться, знаю, чекайте, я і сама чекаю кожної п'ятниці, щоб з вами потервенити, показати вам, що я тут наробила, що планую. Плани в мене на цю весну величезні. Рукодільні, вишивальні, будуть ще красиві старти. Сподіваюся, що будуть ще й красиві фініші, оформлення обов'язково. Дуже хочеться все ж таки, щоб роботи, над якими я працюю, так плідно були оформлені. І тиждень був чудовий, був тиждень, незважаючи ні на що. Я дуже задоволена тим, що я багато чого встигла, тому що я собі зробила такий власний експеримент. Я відволікалася від соцмереж. Я була неактивна в Інстаграм і, знаєте, я багато чого встигла. Я не знаю, як це пов'язано, я не можу сказати, що я супер довго сижу в Інстаграм, чи багато з ким переписуюсь. Мене там немає в жодному чаті. В мене є один чат з дівчатами, з якими я дружу і спілкуюся, але ми теж там годинами не переписуємося. І все одно, заходиш в Інстаграм і час, знаєте, зайшов в інтернет на 5 хвилин, а півтори години пройшло. Ну, типу того. Мало викладала фоток, розумію, що теж, можливо, більше треба, рілси, фотки, сторіс. Але якось на цьому тижні я прям так відпочила від того всього, тож з новими силами йду на вихідні, на вихідних буде гарненький контент. Трошки запланувала там, побачимо, якщо вийде, то буде добре. Тож, я сподіваюся, що вам зі мною цікаво завжди, є я в Інстаграм чи немає. Знаю, що влог чекаєте, я дуже вам за це вдячна. Вдячна за цей перегляд, за вподобайку, яку ви щойно натиснули, та за підписку на мій канал. Бажаю вам шаленого натхнення, гарного настрою та до нових зустрічей в нових відео.
Thank you.